глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Війна РФ проти України неухильно рухається до фіналу, який буде протилежний надіям прихильників гасла «Можемо повторити». Про це пише російський блогер Анатолій Несміян, відомий під ніком «Ель Мюрід». Вважає, що розгром армії РФ не створить політичної кризи у Росії. У Кремлі знайдуть винуватців такого завершення війни, і тоді під ножа доведеться піти десяткам чиновників. Тому на людей з нинішнього оточення Путіна після завершення не війни чекає різанина, яку вони, звичайно, можуть спробувати уникнути через переворот, припускає Мюрід. За його прогнозами, у найближчій перспективі на Росію очікує масштабне оновлення кадрів. За рік-півтора максимум більша частина тих, хто сьогодні на очах і на слуху, у такому сюжеті згинуть. І про них ніхто особливо і не згадає, попередив Мюрід. Блогер припускає, що війна проти України припиниться через брак можливостей РФ, і тоді Росія спостерігатиме за двостадійним процесом, де на першому відбуватиметься кадрова ротація, а на другому – пошук нового фюрера. У Путіна буде кілька варіантів майбутнього. Його можуть з пошаною проводити на заслужений спокій, можуть здати у Гаагу. Можуть просто не дати прокинутися якогось ранку. Зараз експертів і аналітиків цікавить, скільки часу піде на пошук нового президента РФ і кому дістанеться крісло. Голови Кремля, закінчує блогер. Зараз же всі карти вказують на те, що крісло займе Патрушев, і саме він віддасть або вже віддав наказ про чистку. Тим часом для російського диктатора анексія – крайній вихід із війни проти України. Якщо російський диктатор зрозуміє, що його війська не можуть продовжувати бойові дії, він може спробувати закріпитися на вже захоплених територіях з метою їх анексії, пише німецьке видання «Фокус». У матеріалі зазначається, що нещодавно українська влада заявила про початок третьої фази російської агресії в Україні. Якщо спочатку окупанти планували захоплення всієї України, а після провалу під Києвом намагалися взяти велике оточення українського угруповання військ на Донбасі, то зараз вони переходять до утримання раніше окупованих територій. Затягуючи війну, Путін розраховує, що це змусить західні країни повернутись у переговорний процес, а Україну – прийняти російські умови миру. Проте президент України Володимир Зеленський ясно дав зрозуміти, що не погодиться на мирну угоду, якщо вона матиме на увазі втрату частини українських територій. У свою чергу, такий результат не влаштовує російського диктатора, тому що без територіальних придбань його так звана спецоперація буде сприйнята в Росії як провал. У зв'язку з цим експерти Інституту дослідження війни вважають, що у голови Кремля залишається єдиний вихід із ситуації, що склалася – анексія захоплених територій. Аналітики припускають, що Путін може спробувати приєднати східні та південні регіони України до РФ протягом найближчих місяців. Йдеться про частину території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Крім того, Кремль може спробувати анексувати невизнані Придністров'я та Південну Осетію. При цьому референдуми навряд чи будуть проводитись, оскільки їх результати все одно ніхто не визнає. Після анексії зазначених територій Путін прямо чи опосередковано оголосить, що російська ядерна доктрина поширюється і на ці регіони, вважають аналітики. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!